Козанка Завбільшки із середньоєвропейську країну. Одразу три штати на північному заході США перетворилися на територію суцільно крижаного пекла для автомобілістів. Негода паралізувала штати Вашингтон, Орегон та Айдахо. Дощ, який на землі моментально перетворювався на лід, зробив просто неможливим пересування автошляхами. Ковзанку далі ще й щедро притрусило кількасантиметровим шаром снігу. Сталося це на Різдво, тож для тих, хто планував пересісти за керма одразу за святковий стіл, не так сталося, як гадалося. Подорожі затягнулися на багато годин. Попри те, що багато небайдужих допомагали водіям виштовхувати на ожеледі автівки, чимало туристів так і не змогли потрапити до запланованих місць. Я став допомагати людям, бо побачив, наскільки вони знервовані. Тут не до жартів. Я дуже налякана. Вже не хочу нікуди їхати. Застрягла оце посередині і не можу нікуди вирватися.